Далі з нами на зв'язку Бахмут. Павло Дяченко в ефірі, інспектор з комунікації Бахмутського району, районного відділу поліції. Павле, вітаю. Вітаю вас. Скажіть, будь ласка, зараз, станом на цей момент, яка ситуація в Бахмуті? Ну, ситуація в Бахмуті незмінна. Бахмут, населені пункти, які знаходяться поруч з Бахмутом, постійно потерпають від ворожих обстрілів. Поліцейські, ну, ми поліція, постійно фіксуємо, на жаль, якщо так можна, да, дуже сумно це казати, але постійно фіксуємо травмованих, загиблих внаслідок ворожих обстрілів. Це стосується, я так розумію, цивільного населення, ви зараз про нього? Так, звісно, так. Да. За вашими оцінками, скільки приблизно цивільних залишається у місті на цей момент? Ну, на цей момент є такі більш уточнені дані, десь приблизно 6,5 тисяч осіб залишається. Це є інформація, яку, ну, ми маємо розуміння разом з військовою адміністрацією. Чи є в них можливість евакуюватися в разі такого бажання? Звісно, є. Звісно, є. І ми, як поліція, закликаємо людей евакуюватись, виїжджати в більш-менш безпечні райони, тому що, ну, на війні люди не повинні знаходитись, а особливо діти. Добре, Павле, в такому разі чому оці 6,5 тисяч цивільних досі не відгукнулися на ваші заклики евакуації? Яка ваша версія? Ну, у кожного своя мотивація. Літні люди, ну, знаєте, так, це вже так сформовано, така думка у людей, що я тут народився, а я тут і помру. Це коли ми спілкуємося з літніми людьми. Інші кажуть, що, ну, начебто не так ще й страшно, але якщо буде дуже-дуже страшно, то поїдемо. І кожен, ну, щось своє таке розказує. Але, ну, люди дослухаються, люди виїжджають. Безпосередньо ми останніми днями проводимо евакуації як літніх людей, дітей. От, на щастя, вдається вмовити, роз'яснити, чому не потрібні діти знаходитися в Бахмуті. Потрішечки так працюємо, розмовляємо. Ну, я розумію цю мотивацію, це така приреченість літніх людей, мовляв, ми нікуди не поїдемо, але я знаю, що ви недавно брали участь в евакуації дітей, і їх багато залишається ще там, за вашими оцінками? Приблизно 200 дітей зараз ще перебувають в Бахмуті. Ну, а цивільні, вони в Бахмуті зараз перебувають здебільшого в підвалах і таких бомбосховищах, чи є ще можливість в якихось будинках жити, які ще раптом не зруйновані? Ну, основна частина населення, так, як ви і сказали, перебувають в підвалах. Люди облаштували собі підвальні приміщення, здебільшого багатоповерхівок, і там мешкають, ну, родинами. Є люди, які, ну, ще проживають в своїх квартирах, але це незначна така кількість. Окрім такої допомоги в евакуації, чим зараз зайнята поліція в Бахмуті? І ще? Безпосередньо функції поліції – це документування військових злочинів, документування наслідків обстрілів. От, як приклад, нещодавно потрапив ворожий снаряд, загинув хлопчик, загинув чоловік, були травмовані особи. Ну, це дуже жах. І от поліція виїжджала, документувала, це все фіксуємо ретельно. І ось така це реальна робота поліції. Павле, у вчорашньому вечірньому зверненні президент зауважив, що відчувається збільшення наступальних дій на Сході і конкретно на Бахмутському напрямку. Як це на місці позначається? От ви фіксуєте кількість обстрілів. Наскільки вони збільшилися? Обстріли постійні. Тобто вже досить тривалий час, обстріли постійні, будь-який район міста є небезпечним. І так, щоб сказати, там щось збільшено, зменшено, ну, постійно, досить постійно. Я чому запитую? Тому що час від часу доводиться читати про те, що росіяни, мовляв, відчувають снарядний голод і починають економити артилерійські боєзапаси. Ви це відчуваєте в Бахмуті на собі? Ну, як вам сказати, напевно,
Так, знаходячись в Бахмуті, це не можна так якось дати оцінку цьому питанню, тому що, ну, я ж, як і казав, постійні прильоти по місту. Можливо, якась інтенсивність трішки зменшена, але, ну, розуміння того, що все одно йдуть обстріли різного роду озброєнням, це і реактивні системи залпового вогню, це і артилерія, це і міномети. Тобто, ну, якось так складно зробити оцінку. Дякую, Павле, за те, що знайшли можливість до нас долучитися хоча б на ці кілька хвилин. Павло Дяченко, інспектор з комунікації Бахмутського районного відділу поліції, був з нами на зв'язку, як ви розумієте, із самого Бахмута. Продовжуємо ефір.